вишиваючи. Моя поезія – не вірш і не поема. Моя поезія – звичайне полотно, то як бумага, на якій творю я тему, а голка – то перо, і їй писать дано. А ниточка – душа, червона, чорна, синя. Ось бачте, пишу, творю сонет свій нині. Вітайтесь, люди, не цурайтесь, люди, ні казки, ні людської доброти. Тоді і свято в нашій долі буде, і стежка до чарівної мети. Волошка в житі, і яблуневий цвіт, шматочок сонечка у мами на городі, це все для мене, щоб крізь призму літ я пам'ятала завжди, хто я і звідки родом. Ниточка в ниточку, квіточка в квіточку, ось і вишита доля. На полотні моїм сонячне літочко, мої радощі й болі. Та то й не вишито, долею вижито, і рідно серце бентежить, не обійти його і не залишити. Що ж, кому що належить? Гублю роки і не знаходжу знову, та хай біліє з кожним днем чоло, лиш не зміліло б від добра й любові душі моєї чисте джерело.